Російські звірства в Ізюмі засудив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Він пообіцяв і надалі допомагати Україні, щоб притягнути до відповідальності винних у воєнних злочинах. Повідомлення про масові поховання в Ізюмі жахають та розривають серце. Канада засуджує ці огидні звірства. Ми будемо продовжувати співпрацю з партнерами, щоб притягнути винних до відповідальності, і будемо поруч з народом України.